Это папаша нашей Бонни и Симочки. Тузик, ты потасканный охотник. Ты есть ты хочешь. Пришел за кашей и до Лены. На. Иди. Иди. Вот он такой зайчик. Че, Лена, скачи. Ешь. Яша. Иди, иди, хай им поесть. Тузик, на, ешь, маленький, ешь. Ешь, Тузик, ешь. Ешь. Ешь, никто тебя трогать не буде, не бійся, собаки не скочуть. Тузик, кть-кть-кть-кть-кть-кть. Він такий пухнастий, але що ж, витаскався. Тузик, геть голова, як у нашої Маї. От таку кашу їсть сусідський кіт. А Сережа каже, з'їв цілу сосиску. А Ленина каша вкусна. Їж, їж, маленький, їж. Їж, їж, бо зараз мої прийдуть. Тайга, нельзя. Нельзя, хай поїсть. Тайга, тікай. Тайга, тікай. Оце мама, а це синочки. Тайга, нельзя. Ну, в общем, я вам показала цього тузика. Він красивий зимою, такий пухнастий. Більший, огромний, лапи в нього такі здорові. Якусь цю лапку і порізав був, чи праву, чи ліву. Перепригував через забори, от такий забор десь різанув. То був, переболів рінотрахеїтом. Це задню лапу десь чи попав в капкан, чи що рванув добре, він її до цієї пори тягає. І я вам зараз покажу, у нього морда попереді поцарапана. Мордашка поцарапана, десь вже бився. Це приходить, сідає на кирпичик, або тут на доски, або там на ракушняку. І це утром Моля корме, і ввечері кормим собак. Собак, котов. Він їсть. Ну, мої підписчики знають, да? Цього тузика, його маму Лялю, таку пухнасту. Ну, це мої наслідники прямі у мене, їхні наслідники. Цей тузик погуляв з нашою Лялею, і ото такі красиві дві дівчатки, Сима і Боня. А вже Рися погуляла з Нішою. Він, виходить, внук Лялі, мами оцього, бо у нас тут дві Лялі, в Сережі Ляля і в мене Ляля, мами в цього кота. В общем, ви повинні зрозуміти. У нього є мама Ляля. А, не треба нікому родословно. Ну, не треба нікому родословно. Просто хочу сказати, що у Рисі, які родились котята, от внуки, от внука Ніше, тому що два Ніше, і папа, і син був Ніша. От то, які Майя, то в неї отака голова, і вона похожа на бабулю. Тузик, Тузик. Обикновенна каша. Ячмінь перебитий, кукуруза перебита і пшениця. Це Оля варить таку кашу собакам. Ну і, звісно, там, не буду говорити, але трошки додавали, як завжди, животним нашим вкусноту. От вони так поїдають. Пишіть в коментарях ваші собачки, що їдять, ваші кошечки, що їдять. Може, кормите сухим кормом, а ми сухого корму не покупаємо. Ось, да, це права лапа порізана в нього була. Права лапа. Куди ти сиш? Ну? Оце що це таке? Потом постяв. Тайга, що це він оце зробив? А? Ну?
Оце такі принципи котячі. Чи він не попав сюди в миску?